Покровські судді винесли перше рішення стосовно вчительки, яку відсторонили від роботи за відмову вакцинуватися. Позов викладачки англійської мови на відділ освіти та навчальний заклад суд задовільнив майже у повному обсязі. Його рішенням передбачене негайне повернення жінки до роботи з нарахуванням заробітної плати за місяць вимушених прогулів. На оскарження у сторін відповідачів є 30 днів. Загалом на різних стадіях розгляду у міському районному суді Покровська перебуває 17 подібних заяв від працівників шкіл Донецького технічного університету, Укрзалізниці та музичної школи. Рішення суду в частині допуску до виконання трудових обов'язків та стягнення заробітку в межах платежів за один місяць допущено до негайного виконання. Відповідачі мають право протягом 30 днів звернутися з апеляційною скаргою. Але ж, не дивлячись на те, що надійде апеляційна скарга чи не надійде, вчитель вже сьогодні повинна була бути допущена до виконання трудових обов'язків.